Доброго ранку, 8.30, на Яподілля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 8 вулиць перейменували у Хмельницькому. Про це розповів голова топонімічної комісії, секретар міської ради Михайло Кривок. За його словами, рішення про зміну назв вулиць ухвалили депутати на черговій сесії міської ради 9 жовтня. Міський голова запропонував вулицю Жванецьку перейменувати на вулицю Героя російсько-української війни Дмитра Іваха. Це було його подання. Топонімічна комісія запропонувала 7 вулиць перейменувати. Це були наші пропозиції топонімічної комісії, які ми напрацювали ще у кінці 15-го, на початку 16-го років, коли ми, крім списку декомунізації, запропонували ще список дерусифікації нашого міста. Дані в документації на житло змінюють тільки в разі його купівлі-продажу, додає Михайло Кривок. Потрібно звернутися у бюро технічної інвентаризації. В них є це розпорядження 2016 року, в них проведені вже зміни в реєстрах, вони тільки внесуть зміни у технічну документацію і все. Можна жити із старою адресою у паспорті і тільки звернувшись в управління реєстрації на Грушевського 86 можна отримати нову відмітку, але всі зміни в усіх реєстрах відбулися з старої назви на нову, люди незручності не відчули. Перейменували наступні вулиці – Максима Горького на Ніни Янчук, Олександра Грибоєдова на Миколи Сікори, Декабристів на Левка Лук'яненка, Зою Космодем'янської на Василя Вишиваного, Івана Мічуріна на Миколи Тарнавського, Антона Одухи на Івана Піддубного, провулок Володимира Маяковського на Другий Кам'янецький. Таблички змінюватиме управління житлово-комунального господарства за кошти з міського бюджету, додає Михайло Кривок. 50 світлин архітектури, культури, побуту та життя людей представлять сьогодні на відкритті фотовернісажу на Покрову. Відбудеться презентація сьогодні о 16-й у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Про це розповів директор закладу Віталій Савін. За його словами, це щорічний міжнародний салон художньої фотографії. Цього року участь у ньому взяли 188 авторів з 30 країн світу, які надіслали майже 3 тисячі світлин. Познайомитися із роботами можна у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва до 16 листопада. Соляну кімнату планують облаштувати в Летичеві. Про це розповів летичівський селищний голова Ігор Тисячний. За його словами, вартість проєкту – 200 тисяч гривень. В цьому році ми будемо це робити, в нас є така тристороння угода, це інвестори. Мої старости готові, що ми в Летичеві, я думаю, ми свого бюджету знайдемо кошти і тристороння, і соляну кімнату обов'язково зробимо, тому що це потрібно для дітей, для старших людей. Шкільний радіовузол створили в Солобковецькому закладі загальної середньої освіти 1-3 ступенів Ярмолинецького району за кошти громади. Авторка ідеї – старшокласниця Діана Веремчук. Зі слів директорки школи Наталії Ткачук, вона та бібліотекар допомагали Діані Веремчук написати проєкт зі створення радіовузла і подати його на конкурс «Юніорстарт», оголошений сільською радою. На конкурс школярі громади подали 18 проєктів, розповідає Солобковецький сільський голова Сергій Когут. Щоранку перед уроками редакція шкільного радіо виходить в ефір. Біля мікрофона восьмикласниця Марина Міходуй. Вас вітає шкільна радіостудія. Найбільше на перервах зі шкільних радіоточок звучить музики. Сьогодні ми познайомимо вас з зарубіжним виконавцем Едом Шириним. Нашим основним завданням є подарувати людям хороший настрій з самого ранку. Звучить на радіо і пізнавальна інформація, каже учень Тарас Юр'єв. Про погоду, оголошуємо змагання, які мають бути в нас. Завдяки радіо у школі скоротили кількість лінійок, каже голова учнівської ради. Ми зможемо поширювати якусь інформацію, не збираючи великі коридори дітей. Також ми зрозуміли, що могли б вмикати музику або ж повідомляти дітей про щось важливе. Ідея створити шкільну радіостудію належить старшокласниці Діані Веремчук. Спочатку я думала, що ніхто не захоче з цим займатися, бо одна я би не справилася з цим всім. Але потім ця групка людей, вона мені допомогла з цим, вони мене підтримали. І ми почали все більше і більше з цим займатися. І вийшло. На
Написати і захистити проєкт школярці допомагали директор школи та бібліотекар. Усіх проєктів на конкурс «Юніор Старт» учні ОТГ подали 18, каже сільський голова. Виграшних проєктів було 6, ми розіграли 60 тисяч, по 10 тисяч на кожен проєкт. Виграшним був і проєкт «STEM освіта» учнів цієї школи Євгена Гончаренка та Андрія Замбриборща. За виграні 10 тисяч купили електронні конструктори для гуртка робототехніки. Що можна скласти з цих деталей, розповідає Євген Гончаренко. Радіоприймачі, всякі іграшки, світлові, ліхтарики всякі. Цим всім керувати можна через Wi-Fi. Сигналізації можна створити, освітлювач, дзвінки. Може, дітям буде інтересно, ну, після уроків займатися цим, а не просто ходити там по дворі. Хлопець повинен вміти все. Серед проєктів, які не перемогли в конкурсі, був оцей м'який куточок для відпочинку в школі. Сільський голова розповідає, знайшли спонсорів, які надали матеріали для крісел, мішків, а діти самі їх пошили. Розпочати другий етап конкурсу мікропроєктів. Ну і будемо звертатися до депутатів за виділенням дещо більшої суми. Зі слів голови, проєкт проведення молодіжного конкурсу «Юніор Старт» сільська рада подає на участь у всеукраїнському конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування». Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. За кілька секунд ефір «Суспільного мовника ЮА Поділля» продовжить «Твій ранок». Я передаю слово своїм колегам і зустрінуся з вами о 13:30. До зустрічі.